Сьогодні у Мукачеві попрощалися із загиблою героїнею Надією Хрупіною. Чин прощання відбувся у Кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Надія була санітарним інструктором медичного пункту 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. До початку війни Надія працювала операційною медсестрою. Ще до повномасштабного вторгнення стала на захист України. Завжди усміхнена та щира, вона рятувала життя побратимів. Сьогодні велика скорбота і в Раді Мукачеві, в Закарпатті, в Україні. Тому що відійшла у вічність прекрасна, чудова людина. Більшість із священників, а всі присутні рідні і близькі, це, звичайно, побратими, добре знали новоприставлену Надію. Щира, завжди з посмішкою, завжди відверта, готова в будь-який час прийти на допомогу, якщо це від неї щось залежало. Людина світилася добром. І от вона вирішила залишити рідних близьких і піти захищати свою рідну країну. Надія Хрупіна загинула 9 червня 2023 року, захищаючи батьківщину та всіх нас від російських окупантів. Попрощатися із полеглою зібралися рідні, друзі та побратими. У Надії залишилося двоє дітей. І коли ми ховаємо офіцерів, солдат, героїв, болю розривається серце людське. Але коли ми хоронимо героя жінку, це горе тяжко принести, це горе тяжко висловити будь-якими словами. Надія там, де гарячі точки, продала своє життя і, захищаючи Україну, вона багатьом пораненим військовослужбовцям, цивільним, принесла частинку свого серця. Захисниці було всього 52 роки. Друзі та знайомі згадують, Надія була хорошим другом і чудовою людиною, яка завжди уміла підібрати хороші слова та знайти сили, аби не падати духом. Надія була відважною та справжньою патріоткою, щирі співчуття рідним. Вічна шана героїні, яка віддала своє життя за мирне життя та незалежність України.